12 мільйонів 600 тисяч гривень зарплатних боргів погасили підприємства та організації Хмельниччини упродовж минулого року. При цьому 44 з них повністю розрахувалися зі своїми працівниками. На початок цього року залишилося виплатити ще 8 мільйонів 700 тисяч. Цю суму заборгованості на сьогодні ділять між собою 13 банкрутів і 21 економічно активне підприємство. Найбільший боржник серед банкрутів – Полонський фарфор. Фактично по цьому підприємстві зараз передбачається, що погашення заборгованості може бути лише за рахунок реалізації майна. Тому що другого зараз не існує. Йдуть торги, поки що немає бажаючих купити це підприємство як цілісний майновий комплекс. Приблизно по 700 тисяч гривень кожний боргують нині працівникам державне підприємство «Нігінський кар'єр» та донеєвецьке комунальне підприємство «Міськводоканал». Близько мільйона зарплатної заборгованості рахується за підприємствами комунальної власності – аеропорт «Хмельницький», фірмою «Фармація» та підприємством «Добробут» Кам'янець-Подільського району. Щоправда, «Нігінський кар'єр» та «Фармація» хоч і повільно, але все ж розраховуються з працівниками. Крім того, заборгованість із зарплати не перешкоджає зростанню рівня доходів в області, принаймні в департаменті соцзахисту фіксують досить динамічне збільшення рівня зарплати. У грудні її середній рівень склав 3418 гривень. При цьому найвищий рівень заробітків декларують у Летичівському районі, а найнижчий – у Теофіпольському. Проте позитив псує проблема неповної зайнятості. Є посади, які, наприклад, передбачаються там півставки, 0,25 ставки. Залишаються, звичайно, підприємства, які виплачують заробітну плату менше мінімальної, але обґрунтовуючи, багато з них обґрунтовують тим, що йде неповна зайнятість. От люди працюють 4 години, там 6 годин працюють, і за цього йде відповідна оплата, по факту йде оплата. У намаганнях легалізувати приховану трудову діяльність торік в краї вдалося вивести з тіні 1400 працівників, а відтак і залучити додаткові гроші до бюджету. Відтепер зусилля контролерів підкріплені і законодавчим посиленням відповідальності за порушення в сфері працевлаштування. Мова йде про запровадження суттєвих штрафних санкцій. Наприклад, допуск людини без оформлення трудових відносин тягне за собою накладення штрафу 36,5 тисяч. Це за одну людину. Наразі законодавчі нововведення, а це зміни у Кодексі законів про працю, опрацьовує Кабінет міністрів, а саме розробляє порядок реалізації нормативних новел. Тож підприємцям варто ретельно підготуватися до завершення мораторію на перевірки їхнього бізнесу у червні поточного року. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.